З передової за парту. У Дніпрі стартували курси перекваліфікації для військовослужбовців. Новий фах – системний адміністратор – вже опановують 10 захисників, які лікуються або проходять реабілітацію у Дніпрі. По завершенню навчання чоловіки одразу зможуть працевлаштуватися. 3 роки прослужив за контрактом, але до 2022-го бойового досвіду не мав, каже Ярослав. Хлопець воював на Донецькому напрямку у 25-й повітряно-десантній бригаді. Поранення отримав, коли на позиції зайшла ворожа ДРГ. Нині боєць лікується у Дніпрі та думає про майбутнє. Куля зачепила нерв і як працюватиме його рука – невідомо. Тож Ярослав вирішив стати системним адміністратором. Прежньої життя я вже не можу жити, прежньої роботи я не можу займатися, тому що в повному обсязі, в повному об'ємі я вже не можу виконувати. Действия, да. Поэтому приходится искать что-то, менять в жизни что-то для того, чтобы подстраиваться, скажем так, под новые реалии со своей рукой. Получится, конечно. Если есть желание, целеустремленное желание, то все получится. На курсі системний адміністратор 10 військових, які зараз лікуються після поранення або проходять реабілітацію у Дніпрі. Викладачі кажуть, за 3 місяці вони не опанують 5-річну програму вишу, але базові навички професії, які дозволять знайти роботу і адаптуватися у цивільному житті, їм дадуть. Поряд з теорією буде багато практики. Ми даємо їм поняття, що таке комп'ютерні мережі, ми даємо поняття, що таке робота з серверами. Ми навчимо їх працювати, обслуговувати інформаційні системи, ми навчимо їх створювати віртуальні мережі, ми навчимо їх обслуговувати вхідне обладнання і самі робочі станції. Зараз потрібні такі люди, які могли б в віддаленому режимі роботи виконувати свої обов'язки. І от задача цих курсів є така, щоб дати цим людям, цим хлопцям, необхідні стартові навички. Організувала курси інспекція з питань праці та зайнятості населення Дніпровської міськради. Фах обрали свідомо, бо ІТ-сфера стрімко розвивається і потребує спеціалістів. Профінансували проєкт про підготовку військових уряди Німеччини і Південної Кореї. Для навчання є все необхідне, в тому числі й сервери. А випускників курсів вже готові працевлаштувати у міськраді Дніпра, органах місцевого самоврядування та бізнесі. По закінченню буде надана можливість хлопцям обирати, яке саме до якого саме роботодавця вони хочуть йти працювати і виходячи з того, яка заробітна плата їм пропонується. Ми продивилися і бачимо, що від 20 тисяч гривень йде пропозиція із заробітною платою для спеціалістів такого рівня. І навіть та компанія, яка буде проводити практичне заняття, вони сказали про те, що подивиться і також на хлопців, які проходять навчання і, можливо, оберуть для себе також працівників. Проєкт перекваліфікації військових – це пілот. Потім досвід Дніпра масштабують на інші регіони. Альона Вєтрова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».